піднімати вопрос церкви, хочуть временно щось хайпанути, повів на днях Володимир Зеленський. А по правді це не є тим самим, займаються всі власті нинішнім уже 30 років. Треба нараз пояснити, що значить слово «хайп». Слово «хайп» воно звучить однаково від двох англійських слов. Одно «хайп» від греческого «хіп» – «хіпер», а другий «хайп» від англійського «хіп» – «high yield investment program». Тобто, в даному випадку, високоприбуткова інвестиційна програма, яка є одним видом, то була по всіх державах, називалася «хайп». Но, однако, другое поняття, яке, навірно, використовував і Зеленський, хайп означає іносказання. Хайп – це агресивна, нав'язчива реклама, це є ціль якої формувати предпочтення потребителя. Ця реклама происходить від слов, яке обозначає, скажем, надувательство, обман. Вот почему именно использовал Владимир Зеленський це слово «ми думаємо». Все-таки він розуміє, ситуація в Україні доволі сложна.